Есть такая категория льготников, как участники боевых действий, инвалиды войготы. Для этих категорий предусмотрены законом Украины о статусе ветеранов войны и гарантии их социальной защиты. Были предусмотрены ряд льгот, в том числе на проезд в городском и пригородном транспорте. На момент принятия закона никаких ограничений по количеству поездок нет. В настоящий момент происходит ущемление, нарушение наших прав. Было принято решение ограничить количество проезда категории участников боевых действий инвалидов войны в размере 50 поездок в месяц. Закон, который нам дает право бесплатного проезда, таких ограничений не предусматривает. А компетенция городского совета не дает им права вносить какие-то либо изменения в закон, либо ограничивать нас, если такие льготы устанавливаются законом Украины, то они должны финансироваться из государственного бюджета Украины. Но это все равно не проблема тех лиц, которые имеют эти льготы. В этом случае они не должны страдать. Эти льготы заслуженные. Мало того, сейчас люди, которые воюют в настоящее время, то же самое на них распространяется этот же закон. И они также подпадают под эту категорию и будут сталкиваться с этими же проблемами. То есть это то, что должно общество справедливо предоставить тем людям, которые отдали свое здоровье, участвовали в боевых действиях, эмоционально пострадали и, скажем, вся жизнь их изменилась в связи с этим. Слиденко Евген Феликсович, он воевал вместе с Олегом Михняком, Героям України, в Вайдарі. В 2014 році з Майдану вони пішли в зону АТО. Рік і два місяці вони провели в АТО. Також в Маріуполі, в батальйоні Азов, воює Старченко Геннадій. Також наш харків'янин, юрист, допомагає хлопцям. 22 жовтня 1993 року був прийнятий закон України про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту. По теперішній час він редактувався 57 разів. Тобто скасовуються пільги, комунальні підприємства, такі як Харківобленерго, вони належать олігархам. Олігархи не заінтересовані тим, щоб інвалідам війни, учасникам бойових дій надавати пільги. І тому вони скасовуються без їх рівноцінної заміни. Наприклад, 100% знижка плати за жилоплощадь в межах норм, передбачених чинним законодавством. Це була 100% пільга зараз. Рахують не по жилій площаді. Тепер ми повинні платити з загальної площі. Постановою Кабінету міністрів від 6 серпня 2014 року, номер 409, скасували, встановили середні норми. 21 квадратний метр, допустимо, на мене і на дружину 21. Це 42. І додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Получається 52,5 метри, а в мене 64. Тобто за 11,5 квадратних метрів я повинен платити. Це вже не 100% пільга, а десь 69%. Тобто в мене вже вкрали 31%. У 2018 році, 24 лютого, також 58-й раз буде редактуватися наш закон. До 31 грудня 2017 року у нас було такі норми: 90 кВт на інваліда, учасника бойових дій, і 30 кВт на членів сім'ї, тобто на дружину. Тобто в мене пільгових було 120 кВт. В першій редакції закону в мене 100% пільга була. Тобто я напалив 100 кВт, у мене 100% пільга. А зараз обмежать. 1 січня 2018 року норми зрізали.
Це, я вважаю, порушення Міжнародної конвенції з прав людини. Частина 2, статті 2. Отакий ось відкритий лист президента України ми підготували. І збираємо підписи. І хай нам шановний пан президент надасть відповідь, чому воно так. Також під наш закон про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту люди, котрі зараз захищають нашу державу, нашу землю, воюють в АТО, вони теж стають учасниками бойових дій, інвалідами війни. Будемо звертатись до атошників, хлопців, теж збирати підписи. Якось захищатись треба. Це наші пілі, і ми повинні за них боротися. Наболівший вопрос – це льготні куби газу. Були вони годів 4 назад, 600 кубов, з чим-то там давалося. Кожен год все уменьшають, потім 420 зразу. В прошлом году уже 333 куба, а в цьому году 297 на місяць. Ну, хоча б кубов 500 на місяць хватило б. Ця проблема не вчора виникла, вона виникла вже давно. Проблема на сьогоднішній день не знята. Хто такі інваліди війни? Ну, інваліди війни – це не тільки афганці. Дуже багато людей воювали десь там при Радянському Союзі, десь брали участь в других локальних конфліктах. Я ж говорю, на сьогоднішній день у нас є гаряча точка. Тому цю проблему так треба вирішувати якось глобально. Тому що у нас якось так виходить, що закон пишуть для нас, але без нас. Ну хоча б залиште нам те, що є. Вибирайте від нас це. Обратились к вам как к средствам массовой информации, да, для того, чтобы это услышало нас общество, да, прежде всего мы рассчитываем на то, что нас услышат наши городские власти и попытаются все-таки урегулировать этот вопрос в правовом поле, потому что в данный момент этот вопрос не урегулирован в правовом поле. Убрать любые ограничения количества проезда для льготного контингента участников бойових действий інвалідів війни. Ми би дуже просили президента, уряд наш, що він все-таки дослухався до наших просьб, будемо говорити так, і пішов нам на зустріч.